Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пил від компанії Штокер. Тобто в нас запит був на показати всі пили, ось ми це і виконуємо. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом 2025 існує 5% знижка. Я їх тут розклав, у нас асортимент пил невеликий, але в принципі це все, що необхідно для садівника. Перш за все починаємо зі складних пил. Їх є два види, обидві мають пряме полотно з довжиною полотна 180 мм, 18 см. Одна пила це є циклон 180, друга пила торнадо 180. Ця трошечки дешевша, ця трошечки дорожча. По великому рахунку вони дуже схожі за своїм конструктивом. Це пряме полотно, крок між зубцями близько 4 мм, тобто це універсальна садова пила. Руків'я дещо зігнуте, руків'я має пластикову основу, тверду, і ось такі от чорні гумові накладки. Тобто, що одне руків'я, що друге руків'я дуже комфортно тримати. Ось це руків'я дещо тоньше, і в моїй руці воно навіть більш комфортно, хоча різниця не принципово велика абсолютно. Обидві пилки мають металевий фіксатор всередині, тобто фіксатор при розкритті леза. Обидві пилки фіксуються в закритому положенні. Це теж властиво далеко не всім пилам. Тобто в закритому положенні лезо є зафіксоване. І в відкритому положенні лезо є зафіксоване. В чому ж основна різниця між цими двома пилами? Трошки є різниця в висоті полотна, тобто дешевша пилка, ця циклон 180 має трошечки ширше полотно. А основне це те, що в цієї пили, в дорожчої, в торнадо, полотно є фрезероване і зубці не відгинаються вліво-вправо. Тобто це полотно є за своїм виконанням трошки дорожче і краще, професійніше, ніж ось це. Ця пилка є з дешевшим полотном і в неї теж є фрезеровка. Тобто є трапецієвидна фрезеровка, от ми бачимо сліди. Але тим не менше цього недостатньо. І, відповідно, кожен п'ятий зубець в неї є відігнутий в одну сторону і кожен п'ятий відігнутий в другу сторону. Далі в нас є дві пилки, які називаються Містраль. Містраль 250 і Містраль 300. Це є нескладні пили. Пили в кобурі. Одна має довжину полотна 250 мм, ось є напис Містраль 250, 25 см. І друга має довжину 300 мм, Містраль 300. Конструктивно вони абсолютно однакові, різниця тільки в довжині полотна. Руків'я в них, так само як і в інших моделей Штокер, виконане в основі з пластику. Міцний поліетиленовий, щось схоже на поліетилен, пластик, і має досить масивні великі отакі гумові накладки з різноманітними поглибленнями для покращення утримання пилки в руці. Тримати оці всі руків'я в руці надзвичайно зручно. За конструкцією полотна ці дві пили схожі між собою, так само мають відігнуті зубці. Кожен п'ятий зубець, добре видно, як відсвічується, відігнуті праворуч або ліворуч. Схожим чином на ось цю пилку. Піхви в тих пилок дуже прості. Це пластикова ось така от трубка звужена з отворами, знизу теж є отвір для стікання води. Тим не менше є ось така от поворотна гумова петля для того, щоб повісити кобуру на пояс, піхви на пояс. І два ролика, по яким поковзає власне зубець, коли ми вкладаємо або витягуємо полотно з піхви. Оскільки піхви є абсолютно симетричні, і ролики є з обох сторін, можна вкладати як в такому вигляді, так і в такому вигляді. Тобто це є пили, які універсально можуть використовуватись як і правшою, так і шульгою, ну або амбідекстером. Друзі, ми помітили, що більшість глядачів, які нас дивляться, не підписані. Підпишіться прямо зараз, для нас це дуже важливо і дає нам мотивацію створювати корисний контент для вас. А ви отримаєте гарантовану знижку 5% за промокодом 2025. Наступна пилка ось така от цікава. Під номером вона 1507. Це є садова пила з, як вони пишуть, umbrella handle. Тобто руків'я у вигляді парасольки, власне, ручки парасольки. Саме італійці, іспанці використовують такого типу пили в садах. Ці пили вони не вкладають в кобуру,
а звикло або носять ось в такому вигляді на руці, тобто переносять ось таким чином, і працюючи, вони вішають пилку на гілку. Тобто не вкладаючи її, не вкладаючи їх в піхви, тим не менше пилку не кидають десь на землю, а власне ось таке руків'я зроблено для того, щоб її можна було підвісити. Полотно має довжину в неї 30 см і дуже схоже на ось це. По суті, я думаю, що одне до другого мало би підійти. Ну і наостанок в нас є ось така от пила. Це 536 модель, велика пила для комбі-системи. Вона не використовується самостійно. Ну, можна, звичайно, в такому вигляді її тримати, але це незручно, це не є руків'я. А це є, власне, роз'єм для кріплення до штанги спеціальної. Це пила, яка використовується для висотних робіт. На спеціальну штангу вона під'єднується. Так само є в нас сучкорізи двох типів, обвідний із ковадолцем для використання на тій комбі-системі на довгих штангах. І ножиці. Полотно пили виконано так само, як і до попередніх, з розведеним зубцем, тобто вправо-вліво. І з цікавого, ця пила має два отаких великих зуба. Тобто цим зубом можна зачепитися, по-перше, за гілку, щоб не сковзало під час роботи на висоті, на якійсь віддалі відносно себе. А по-друге, що один, що другий зуб, вони є загострені. Ось тут видно. Відповідно, ним теж можна виконати певний зріз. Довжина цієї пили 43 см. Усі ці пили виконані з високовилицевої сталі, усі вони хромовані, і зубці в них виконані за класичною для садових пил заточкою, тобто трьохгранною заточкою, працюють ці всі пили різом на себе. Усі оці пили крок між зубцями мають в межах десь 4 мм, тобто вони є універсальні як для сухої деревини, так і вологої деревини. А ось ця пила має трошки більший крок між зубцями, десь порядка 4,5 мм. Але теж вона підійде для, власне, універсальних робіт. Отже, в цьому відео ми розглянули асортимент садових пил від Штокер. Їх всі замовити ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокер на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую за увагу!